протаранив вежу з людьми у кошику у Дніпрі. Фура влетіла в автокран комунальників. Усе час на горі працювали двоє електриків, міняли лампи в ліхтарях. Від удару один вилетів і впав з висоти. Інший був пристебнутий страхувальним ременем. Чому водій не побачив ремонтників, з'ясовували наші кореспонденти. Двоє робітників саме міняють світильник на стовпі, коли раптом вилітають з кошика від сильного удару. Це вантажівка під час руху зачепила автовишку. 40-річного монтажника кидає у повітрі та врешті він зависає на паску безпеки. А от його 38-річний колега впав на землю з 10-метрової висоти. Це мгновенно складно. Це не тявіл, як він літав, ну як дійсно воду чоловік міряє з вишки. Ну, зрелище, звісно, жутке, це трагедія. Другий зробив оборот 360 градусів і на рівні безпеки там на цій вишці завіс. Врятований паском безпеки, відбувся з забиттями та сильним переляком. Після огляду медиків його відпустили додому. А от його колега у реанімації в тяжкому стані на апараті штучної вентиляції легенів. Черепно-мозкова травма, забій головного мозку другого ступеню, у нього численні переломи кісток лицевого скелету, перелом кісток передпліччя, зап'ястка, надколінника, кісток обох стоп. Чому його не врятувала страховка та чи була вона взагалі, нині з'ясовує поліція. Керівник приватної компанії, що виконувала заміну ліхтарів на замовлення міськсвітла, переконує, працівник досвідчений, пасок безпеки в нього був, ймовірно, не витримав стрімкого поштовху. По нашей информации, сотрудники были пристегнуты, вот, и место проведения работ было ограждено. Сзади, за автовышкой находился грузовой автомобиль, который полностью преграждал путь по полосе движения. Также был оборудован всеми знаками, конусами. Всю улицу перекрыть, к сожалению, мы не можем. Чому кермувальник вантажівки зачепив автовишку, з'ясовують слідчі. 32-річний водій, ймовірно, не врахував габарити кузова, бо саме ним, а не кабіною, врізався у вишку. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які ними керують. Наразі триває слідство. Водій автомобіля МАН, 32-річний, співпрацює зі слідством, попередньо тверезий. Спеціальні огородження, знаки попереджувальні стояли. Поки кермувальнику вантажівки загрожує штраф чи обмеження волі до 3 років. Водночас покарання може бути і для посадовців, відповідальних за безпеку робіт, якщо під час слідства знайдуть порушення. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Спецспорт 2+2.